ми дійшли згоди про те, що в українському радіоефірі кожна третя пісня буде українською мовою. Ми дійшли згоди про те, що не менше 60% в українському радіоефірі буде української мови. І всі ці ток-шоу, які там ведуться, ранкові і таке інше, будуть української мови. Ми дійшли згоди про те, що це буде вимірюватися двічі блоками по 7 годин. Ця квота має дотримуватися саме в день. Що українська пісня не буде затиснута в ніч або в ті години, коли ніхто не слухає радіо. Фактично, це закон, який дає можливість сьогодні нам запустити не просто мову в радіоефір. Колеги, послухайте, ми з вами можемо запустити цілий пласт української культури. Цілий пласт української культури, коли пісні будуть замовлятися українським композиторам, українським поетам, коли їх будуть записувати українські виконавці на українських студіях. Давайте почнемо сформувати українську культуру з цього закону. Це повністю погоджений законопроект, який передбачає квоту в 35%, який враховує при цьому інтереси радіостанцій, передбачає перехідний період, відповідні повноваження Нацради з питань телебачення і радіомовлення щодо ліцензування і моніторингу і вносить необхідні зміни в 3 закони. Я прошу підтримати, бо це питання не мовне лише, а це питання гуманітарної, а значить національної безпеки України. Відповідно до цього закону ми долаємо духовну і інформаційну агресію Російської Федерації, яка відбувалася всі 25 років з моменту відновлення української держави. Це закон епохальний.